5 вантажівок з гуманітарною допомогою з Угорщини прибули до Закарпатського гуманітарного хабу. Сьогодні вони поїдуть до гарячих точок. Вага вантажу – 70 тонн. Це медикаменти, засоби гігієни та продукти харчування, зокрема і продукти для дітей. Ми приїхали для того, щоб Угорщина надала допомогу тим, хто потребує її. Наша допомога складається з двох напрямків. Один із них – надати допомогу тим, хто перетинає кордон з Угорщиною. На сьогодні таких людей 460 тисяч. Ми їм забезпечуємо допомогу. Другий напрямок – найбільша в історії Угорщини гуманітарна акція, яку ми зараз здійснюємо. Ми направляємо до України більше 1000 тонн допомоги. Сьогодні ми привезли 5 вантажівок вагою 70 тонн. Це 50 тонн продуктів харчування, 8 тонн засобів гігієни, 2 тонни засобів для догляду за дітьми і решта – медичні препарати. Угорські партнери мали змогу ознайомитися з роботою Закарпатського гуманітарного хабу. Я висловлюю визнання пану губернатору та його команді. Він сьогодні показав, як працює цей хаб, як приймають вантажі, сортують і відправляють далі. Розказали, що тут є весь персонал, всі необхідні умови і робота йде повним ходом. Угорщина регулярно надає Україні гуманітарну допомогу, а також приймає вимушених переселенців. Хороша комунікація з паном Бочко і генеральним консулом Угорщини в місті Ужгород. Майже кожен день я з ним провожу 1-2 зустрічі. Ми вже сформували співпрацю в плані доправки наших діток, які отримали поранення внаслідок військових дій російського агресора. Формуємо зараз групи, і Угорщина буде приймати цих дітей, розміщувати в найкращих медичних закладах Угорщини. Також ми відправляємо сім'ї, жінок і дітей, також формуємо групи, де громади угорських сіл, також їх приймають, надають їм місця для проживання, харчування, а також, якщо вони мають бажання, і працевлаштовують. На залізничних вокзалах Закарпаття формують групи та відправляють до залізничного вокзалу в угорському місті Загонь. За добу вдається прийняти від 1500 до 3000 осіб. Це дає нам можливість розвантажувати в якійсь мірі Закарпаття, тому що в нас на сьогоднішній день є близько 200 тисяч вимушених переселенців. Як бачимо, вони не ночують просто небо, вони всі отримують харчування і всі умови для проживання. Разом з тим, коли є велика така хвиля після чергової евакуації в тих регіонах, де йдуть військові дії, для того, щоб Закарпаття, так скажемо, не захлібнулось, то ми відправляємо якусь частину людей за кордон. Наразі Угорщина доставила лише п'яту частину тієї гуманітарної допомоги, яку планує надати Україні. Вантажі доставлятимуть і надалі.